This is Access Radio Chicago, WSBC Chicago. The views, opinions, and beliefs expressed on this radio program by the hosts, co-hosts, guests, and or callers do not necessarily reflect those of this radio station and its ownership. The following program, the Ukrainian Catholic Church Hour, is paid for by St. Vladimir and Olha Ukrainian Catholic Church, located at 2245 West Superior Street in Chicago, and guests. Слава Ісусу Христу! Ви слухаєте радіопередачу Української католицької парафії святих Володимира і Ольги в Чикаго, що її пересилаємо кожного вівтірка від години 7 до 8. Із радіовесельні WSBC 1240 AM. Усіх вас, дорогі слухачі, щиро вітаємо і сподіваємося, що і сьогодні приймете нас до ваших гостинних домів. Нашої уваги подаємо проповідь, виголошену минулої неділі всечеснішим отцем Романом Мартиновичем в нашому соборі. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, сьогодні, у другу неділю після зіслання Святого Духа, ми чуємо, як Ісус ходить і кличе людей іти за Ним. Ходить і звертається до тих, що бачить, ті, що щось роблять, ті, що мають своє якесь заняття, підходить і пропонує. Каже, ідіть зі мною. Ми чуємо про покликання перших апостолів, перших тих, що відгукнулися на заклик Ісуса Христа, перших тих, що прийняли Його запрошення, і, як каже євангелист, все залишили. Що вони мали в руках, що вони робили, все поклали на бік і пішли за Ісусом. Вони залишили не тільки сіті, які вони тримали в руках, чи якесь інше приладдя, щоб лапати рибу, але вони справді залишили своє життя, попереднє життя, і розпочали нове життя, ідучи за Ісусом. Розпочали справді робити щось нове, що вони ніколи до цього часу не робили. Ми, напевно, знаємо, що це є – змінитися, що це є поміняти свій, як ми кажемо, стиль життя, чи навіть професію, чи щось, змінитися і робити щось інше. Це є щось дуже важке, це є щось, що навіть не кожен відважиться це зробити. Оці звичайні, прості люди сьогодні дають нам приклад. Вони залишають все і йдуть за Ісусом. Чому Ісус їх вибрав? Це справді не є питання.
Це справді є неважливе питання для нас, непотрібне питання. Ісус знав, чому Він їх вибирає. Ісус бачив ті таланти, які в них є. Не дивлячись ні на що, яку вони мають статус в суспільстві, чи освіту, чи щось, це все не має значення. Ісус бачив їхнє серце, Ісус знав, що вони можуть зробити. Ісус їх кличе, щоб справді показати, що не якісь видимі ознаки людини, її освіта, чи статус, чи щось, чи професія, це не є таким важливим. Але важливим є те, що є там всередині. Важливим є те, що Бог нам дав, який талант, який дар Він нам дав. І що ми з цим зробимо? Кожен з нас, ми маємо щось, можливо, якусь схильність, можливо, якийсь нахил, можливо, щось любимо. Ми маємо свої таланти, свої вподобання, ми любимо чимось займатися, ми щось робимо. І це, власне, є те, що Бог нам дав. Те, з чого ми живемо, це є інше питання. Це є те, що стосується сьогодні нашого часу. З чого людина може жити, що вона має робити, щоб прожити. Але щось там, всередині нас, є щось набагато більше. Те, що Бог нам дав. І сьогодні ми бачимо той приклад тих рибалок, що залишають все, що, чим вони займалися, що їх годувало, що давало їм можливість мати якесь гідне, достойне життя для них, для їхньої родини, їхніх дітей. Сьогодні вони це все залишають. Ми чуємо, як двоє братів залишають свого батька і йдуть за Ісусом. Для батька, напевно, це не було б простим почути, що тих два сини, на яких він спирався, на яких він надіявся, які мали стати тим забезпеченням доброго його майбутнього, його старості, його родини, сьогодні його залишають і відходять від нього. І сьогодні ми бачимо справді ті різні виклики, які Ісус може поставити перед нами. Коли Він кличе нас до чогось набагато більшого, ніж ми собі уявляємо, чи робимо, чи знаємо, чи розуміємо. Сьогодні Ісус також і до нас усіх звертається і кличе нас за собою. Що Ісус хоче від нас? Що Бог хоче від нас? Справді, нелегко є побачити, нелегко є зрозуміти, нелегко є відчути. Але це є, напевно, найважливішим, найбільшим завданням людини – пізнати своє покликання, пізнати, до чого Бог мене кличе. Є, напевно, якесь покликання, яке ми сповняємо ціле життя, є покликання, яке ми сповняємо один день або інші речі, якийсь коротший, довший час. Є різні речі, до чого Бог нас кличе. З нашого боку є справді, напевно, важливим розуміти, чи я скажу Ісусові так, я йду за тобою, чи я скажу ні. Чи були інші, яких кликав Ісус? Ми не знаємо, можливо. Можливо, були інші, до яких підходив Ісус і казав, ходіть за мною, я маю для вас щось особливого. Ви будете робити щось особливе. Можливо, вони сказали ні, ми задоволені нашим життям, те, що ми робимо, є цікаве, добре для нас, корисне, ми не хочемо йти за тобою. Сьогодні ми бачимо приклад тих, що відгукнулися, звичайних, простих людей. І ми бачимо, що Господь Бог через них міг зробити. Змінити весь світ, змінити мислення, уявлення всіх людей на землі, збудувати нову цивілізацію, християнську цивілізацію, цивілізацію, яка шанує людину, яка поважає людину, людське життя, людську гідність, яка бореться і відстоює свободу людини. Це є те, чого не було колись. Людина не мала якогось такого значення, і навіть вбити людину – це було щось звичайним. Якщо була якась людина зробила щось зле, засуджувалася і була знищена, це не було щось особливе. Людей виводили на площі, вбивали перед іншими. Це було як щось звичайне. Але Ісус приходить, щоб це змінити. Щоб змінити наше мислення, змінити наше ставлення одне до одного. Ставлення до Бога, ставлення одне до одного. І ті звичайні рибалки, інші, які пішли за Ісусом, звичайні люди, які ніколи не вважали, що вони щось можуть особливого зробити, неймовірного, змінити мислення,
сотні тисяч людей, мільйонів людей. Сьогодні дають нам чудовий приклад. Якщо ми відгукнемося на заклик Ісуса Христа, на Його запрошення, Ісус нікого ніколи не силує. Ісус не каже, ти мусиш йти за мною, все, немає іншої розмови. Це не є так, як Бог до нас звертається. Бог є наш люблячий батько. Бог завжди запрошує нас і каже, ходи за мною, я зроблю тебе щасливим. Я покажу тобі іншу можливість в твоєму житті. Ти зробиш щось добре, ти зробиш щось велике, якщо ти підеш за мною. Не бійся, ходи за мною. Так Ісус звертається, так Ісус запрошує усіх нас слідувати за Ним. Ми бачимо, як з цих звичайних людей, які не мали якоїсь освіти, можливо, навіть були неписемні, не вміли читати, писати, але коли вони довірилися Богові, коли вони відкрилися Богові, коли вони пустили Бога в своє життя, Бог через них, через їхні уста, через їхні вмілості, через їхні руки зробив щось неймовірне. Показав насамперед людям і навчив людей, хто є їхній Бог. Відкрив себе. І тепер ми маємо можливість бути із нашим Богом. Тепер ми маємо можливість знати, хто є наш Бог. Наші покликання. Це справді щось дуже важливе. Не біймося, не закриваймося перед тим закликом Ісуса Христа, який кличе нас до чогось. Можливо, до чогось короткого, можливо, до чогось довгого. Дає нам різні можливості в житті. Кличе нас і запрошує, я хочу, щоб ти зробив для мене це. Я хочу, щоб ти допомогла мені у цьому. Я хочу те чи інше. І це разом буде одна велика добра справа, яка змінить цей світ, яка допоможе нам усім змінитися і стати кращими. Якщо ми йдемо за Богом, це велике добро і благо для всіх нас. Це і те, що міняє нас, це і те, що допоможе нам зростати, розвиватися. Не нищити, не ранити, не ображати, але благословляти, любити, підтримувати. Сьогодні, на жаль, у світі дуже багато є прикладів зла, дуже багато є різних конфліктів. Нам не потрібно розповідати, що таке війна. Ми знаємо, скільки людей сьогодні, на жаль, віддають найцінніше – своє життя. Просто через те, щоб хтось міг просто спокійно спати вночі. Чи мати можливість поїсти, мати можливість зробити щось. Сьогодні ми бачимо, як важко деколи є відстояти правду, як важко деколи є просто мати гідні людські умови для життя. За це потрібно деколи заплатити велику ціну. Наші люди сьогодні платять цю велику ціну. Не просто так, не просто, щоб ми про це забули, чи не звертали увагу, але щоб ми могли змінитися, щоб ми мали справді гідне, достойне життя. Сьогодні багато наших захисників, воїнів, всіх тих, що їм допомагають, почули цей поклик Ісуса і пішли за Богом. І чинять справді те, що вони мають зробити сьогодні у цей час. Мають боротися за свободу, боротися за гідне, достойне життя їхніх рідних, усіх. Усіх людей справді на цілій земній планеті. Сьогодні ті, що борються за правду, ті, що відстоюють правду, є з Господом. Почули цей поклик і сказали, я зроблю те, що я маю сьогодні зробити. Господь Бог завжди дасть нам досить сил. Господь Бог завжди благословить нас і дасть все, що нам потрібне. Щоб ми сповнили те, до чого Він нас кличе. І ніколи не каже, іди і роби собі якось там. Може ти зробиш то, може ні. Ісус дає все, що нам потрібно. Ісус дає все, що потрібне є, щоб зробити цю річ, до якої Він нас кличе. Сьогодні будьмо уважні одне до одного. Пильнуємо одне за одним. Це не є легкі часи. Але коли ми будемо триматися Бога, коли ми будемо близько Бога, коли ми будемо відповідати Богові завжди так, туди, куди Він нас кличе, прислухатися, розпізнавати ті покликання, до яких Бог нас кличе, будьмо певні, ми проживемо гідне, достойне, цікаве, щасливе життя, коли ми будемо разом із Богом. Амінь.
ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава на віки! Радіослухачі, минулого тижня у відпустовому місті Страж, що є біля Львова, відбулася всеукраїнська проща. Молитву під час цієї прощі очолив святіший патріарх Святослав. Із ним чисельно співслужили єпископи нашої церкви з України та з-за кордону, молячись разом із прочанами в наміреннях за Україну. Джерелом досконалого справжнього християнина – є благодать Духа Святого, сказав святіший патріарх Святослав у відпустовому містечку Страч під час всеукраїнської прощі минулого тижня. Не перевершите книжників і фарисеїв, не увійдете у Царство Небесне. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Преосвященніші владики і митрополити, Преосвященні владики, Your Excellency Bishop Italo, who came to us today from Houston, Texas, from the USA. Преосвященні владики, високопреподобні, всесвітліші, всечесні отці, дорогі сестри і брати в монашестві, достойні брати-семінаристи, достойні представники органів державної влади Львівщини різних рівнів, наші народні депутати, достойні, улюблені Богом родини наших загиблих героїв, які сьогодні тут є присутні, зібрані на цій молитві. Другі прочани, які прибули так чисельно сьогодні
на цю особливу, унікальну спільну молитву прощі, на цю страдецьку гору блаженств. Дорога наша молоде, дорогі діти, дорогі вірні нашої церкви в різних куточках України і світу, які зараз з нами моляться при помощі цієї живої трансляції. Дорогі в Христі, слава Ісусу Христу! Те слово Святого Євангелія, яке ми щойно почули, є частиною, важливою частиною нагірної проповіді Ісуса Христа. Ця нагірна проповідь, іначе зібранням серцевини Христового Євангелія, змістом усьої науки Ісуса Христа, яку наш Господь виголосив у Галилеї, там, на горі блаженств. І ми щороку збираємося тут, на цій Стратчанській горі, на українській горі блаженств, щоб слухати слово Христового Євангелія. І кожного разу, коли ми читаємо Євангелія під час Святої Літургії, цей сам Христос, що до нас промовляє точно так само, як більше, ніж 2000 років тому там, у Галилеї. Нас живить, кормить своїм словом. Передає нам життєву силу благодаті Духа Святого. Відкриває нам двері свого небесного царства. Сьогодні слово, яке до нас скероване самим Христом, є словом про досконалість, про справжню праведність. Починається сьогоднішнє Євангеліє словом про те, якою повинна бути досконалість, праведність Христового учня. Каже до своїх слухачів Христос: якщо ви вашою праведністю не перевершите книжників і фарисеїв, не увійдете у Царство Небесне. Якась така дуже чітка, навіть різка вимога, без якої людині неможливо осягнути щасливої вічності. Що ж тут є така за така праведність, до якої сьогодні кличе нас Господь і Спаситель? В чому ж полягала ця праведність книжників і фарисеїв, яку ми з вами повинні перевершити нашим християнським святим і праведним життям? Христос наче нам сам відповідає на ці запитання. Праведність книжників і фарисеїв полягала на тому, що людина здатна сама робити. Тогочасні учителі Ізраїлю вважали, що не так важливо, що ти думаєш, які є твої особисті переконання. Найважливішим є те, що ти робиш. Бо за твоїми вчинками ти будеш осуджений, і за твоїми вчинками ти будеш оправданий. Цього вимагали у людей законовчителі, покликаючись на старозавітній Мойсеїв, Богом даний закон. Але чому недостатньо є тої праведності, досконалості, яка випливає від самих лише учинків людини? Хоча ті вчинки є важливі, конче важливі, але їх є замало саме через те, що людина, яка вважає, що її досконалість і праведність залежить лише від того, що вона робить, означає досконалість і праведність лише людську. Ця досконалість є лише зусиллям самої людини. Тому вона ніколи не може бути бездоганною. Бо у своєму зусиллі людина завжди є немічною. Ми кажемо, хотіли як найкраще, а вийшло як завжди. Хто хоча б раз намагався поборювати власне зло,
творити у своєму житті лише добрі вчинки, він знає, якою непростою є ця заповідь, це завдання. Ця праведність, про яку сьогодні каже Господь Бог наш Ісус Христос, має інше джерело. Бо в євангельському слові праведність означає святість. Господь наш Ісус Христос покликає нас до тої праведності, яка не походить від досконалості лише людини, її власної можливості чи неможливості діяти добрі вчинки. Ця досконалість і праведність походить від самого Бога. Тому так, потрібно старатися кожного дня поборювати зло добром у своєму особистому житті. Але джерелом досконалості справжнього християнина, яка перевершує праведність книжників і фарисеїв, є благодать Духа Святого. Ми з вами можемо бути досконалими і святими, тою святістю, до якої покликає нас Христос, лише тоді, коли не покладаємося виключно на людські наші зусилля і ресурси, але віримо в Бога. Тому навчає нас апостол Павло, що людина оправдується не так ділами закону, як вірою в Ісуса Христа. Сам Христос є джерелом досконалості свого учня. А ми можемо наповнитися Його святістю лише тоді, коли, віруючи у Нього, стаємо причасниками Його святих таїнств. Іншими словами, Ісус Христос наче нам сьогодні хоче сказати, джерелом досконалості Христового учня є Він сам. Сьогодні присутній між нами у святій тайні Євхаристії, черпаючи благодать Духа Святого із таїнств Христової Церкви, лише тоді ми можемо бути досконалими, святими, праведними тою праведністю, яку відкриває перед нами у нагірній проповіді, як праведність самого Бога, наш Господь і Спаситель. Ми сьогодні тут, на цьому святому місці, особливо згадуємо приклад такої святості, праведності, досконалості наших блажених священомучеників. Вертаючись в той момент їхнього мучеництва, ми наче бачимо, як ця дорога, яка є поруч, тоді перетворилася на дорогу смерті. По тій дорозі рухалися війська, рухався фронт, але Христовий священник відчув поклик своїх вірних, які просили таїнства сповіді і Євхаристійного Ісуса. Він, як добрий пастир, розумів, що він все має зробити, щоб його парафіяни своєю праведністю могли осягнути Царство Небесне. Незважаючи на ризики для його особистого життя, він іде, несе джерело цієї досконалості. Тайну Євхаристії, самого Спасителя, присутнього у тій таїнстві, до тих, хто його просить, хто його прагне. Очевидно, що це дуже добре розумів його співмученик, якого ми сьогодні вважаємо покровителем наших мирян. Той добрий співець, блажений Володимир Прийма, він розумів, що миритися з Богом треба тоді, поки ми ще є в дорозі того земного життя. Кожного разу, коли побожні люди в тих часах бачили священника, бачили можливість примиритися з Богом, бачили можливість віддати всі ті борги перед Богом і перед ближнім, які вони мали,
і замінити логіку боржника на життя того, хто отримує дар. Дар від Бога. Один із великих богословів Візантійської церкви 16 століття говорив так: усі зусилля усіх аскетів цілого світу нічого не варті у порівнянні з бодай одним моментом, коли ми приступаємо до святого причастя. Тайна Євхаристії, тайна сповіді – це і ті необхідні елементи, які допомагають нам прийняти Божу силу і Божу благодать, а потім перетворювати цю нашу віру в Бога у наші добрі вчинки і діла, які перетворюються тоді на ісповідь нашої віри. Є свідоцтвом того, що ми, маючи від Бога ту святість, її перетворюємо як плід у наших щоденних вчинках любові до Бога і нашого ближнього. Тому так важливо нам сьогодні якнайчастіше користати з таїнства примирення з Богом, з тайни сповіді і навіть щоденно приступати до святого причастя. Лише тоді ми будемо мати відкритий доступ до Небесного Царства. Сьогодні, слухаючи це слово нагірної проповіді Христа, вдивляючись у приклад наших блажених священномучеників, ми переживаємо всі ті глибокі Христові слова і ту дійсність християнського життя в час страшної, драматичної війни. Я думаю, що більшість з нас, які дочекалися до цієї прощі, могли прийти сьогодні сюди, переживаємо величезну радість. Я тільки собі уявляю, як сьогодні радіє наш владика з Харкова Василій, владика з Одеси Михаїл, як радіють ті кияни, які зі мною сьогодні сюди приїхали. Радіють, бо ми дожили під бомбами, під ракетними ударами. Ми лишилися живі. Ми дожили до того, щоб сьогодні тут бути разом. Ця радість, християнська радість, перемоги життя над смертю, добра над злом, є плодом Духа Святого у тілі Христової Церкви. Ми сьогодні відчуваємо, що цей Євхаристійний Христос, який є джерелом праведності християн третього тисячоліття, подорожує разом з нами навіть дорогами війни. Ми сьогодні будемо звершувати цю євхаристійну жертву за наших дівчат і хлопців на фронті, за наше українське військо, бо завдяки їм сьогодні ми дякуємо Богу за те, що ми можемо жити і служити Богові і українському народові. Ми сьогодні будемо в особливий спосіб цю безкровну жертву тіла і крові нашого Спасителя приносити за наших полеглих героїв, за їхні родини, за тих дітей, які стали сиротами, за тих молодих жінок, які стали отими чорними трояндами, молодими вдовами і горюють через втрату свого найдорожчого чоловіка. Сьогодні ми будемо молитися за батьків, матерів, які втратили своїх дітей. Бо, мабуть, серед вас немає жодної родини, яка би сьогодні не плакала і не сумувала через цю трагедію війни. Але сьогодні Христос кличе нас. Кличе, іначе напоминає: не верніться додому сьогодні з тої прощі без сповіді і без святого причастя. Ми дякуємо Господу Богу, що посилає нашій церкві добрих священників, які супроводжують наш народ, особливо там, де є найтяжче.
Ми дякуємо нашим військовим капеланам, які кожного дня розповідають про дивну християнську праведність наших військових, які кожного разу, як бачать священника, просять сповіді. Один з тих воїнів сказав: кожного разу, коли я бачу священника, я хочу сповідатися, бо я не знаю, чи я доживу до наступної нагоди сповіді. Той військовий всім нам каже, що всі ми в часі війни живемо в щоденній небезпеці смерті. І саме сповідь і причастя роблять нас готовими в кожну хвилину подивитись в очі смерті і навіть її перемогти. Серед війни творити простір життя. Сьогодні просимо: Господи, зглянься над нами. Будь між нами, як джерело праведності і святості Твоєї Святої Церкви. Ми, що переживаємо це свято зіслання Святого Духа, просимо: Душе Святий, Ти є нашою святістю, Ти є нашою силою, Ти є нашою мудрістю, Ти є нашою мужністю. Душе Святий, прийди до нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слухачі, далі у нашій радіопередачі парафіяльні та громадські оголошення. Пригадуємо про відправи у нашому соборі. Кожного дня тижня, від понеділка до суботи, о 8 годині ранку, свята літургія Івана Золотоустого.
У суботу о 8 ранку та 9 ранку – божественні літургії святого Івана Золотоустого. У неділю, як завжди, о 8, 9.30 та 11.30 ранку – недільні божественні літургії. І ми завжди щиро вітаємо всіх наших парафіян та особливо новоприбулі родини у нашій парафії. У неділю після кожної святої літургії ми запрошуємо всіх до нашої церковної аудиторії під нашим собором на каву та перекуску, яку приготували наші препарафіяльні організації, наше сестристо чи наше братство. Також просимо не забувати про можливість складати ваші датки через інтернет. Більше інформації про те, як це зробити, шукайте на нашій парафіяльній веб-сторінці, як також на нашій парафіяльній YouTube-сторінці. На наступну неділю друга збірка буде призначена на охолодження нашого собору. Також маємо оголошення про наш парафіяльний храмовий праздник. Український католицький собор святих Володимира і Ольги запрошує всю українську громаду міста Чикаго та околиць на храмовий праздник, який відбудеться за таким порядком. Субота, 13 липня, 5 година увечері, вечірня. У неділю, 14 липня, 8 година ранку, божественна літургія. 10 година ранку, божественна літургія із малим водосвяттям перед нашим собором. 12-та година – праздничний обід в українському культурному осередку при парафії святих Володимира і Ольги. Вступ є вільний. Проте, якщо ви бажаєте закупити собі обід, це коштує $25. Просимо зголошуватися на обід у парафіяльній канцелярії. За числом телефону 312-829-5209 або до осередку. За числом телефону 773-384-6400. Проведіть цей день у колі друзів та нашої парафіяльної родини. З Богом і Україною в серці. Асоціація «Самопоміч» повідомляє про допомогу іммігрантам з України. Усі послуги є безкоштовні. Консультації та допомога з заявками – програма допомоги на харчування, медичне страхування, фінансова допомога, документи для отримання дозволу на роботу, номер соціального страхування. Додаткові послуги – консультації міграційного адвоката, курси англійської мови, допомога літнім людям, допомога у працевлаштуванні. Звертайтеся за номером телефону 773-692-1010. Ще раз номер телефону 773-692-1010. А також завітайте у численні офіси Асоціації «Самопоміч». У центральний офіс української околиці, у офіс при Українській греко-католицькій церкві Святого Йосифа Обручника, у офісі Української візантійської католицької церкви непорочного зачаття у Палатайн, Українській православній церкві Святого Петра і Павла, у Пейлос Парк, Українській православному соборі Святого Андрія Первозваного у Блумінгдейл, та також у кредитній спілці «Самопоміч» у Вілінг. Просимо також вас завітати до нашої книжкової крамнички «Джерело», яка знаходиться у притворі церкви, при вході до нашої церкви, де можна собі придбати книги для вас чи для ваших дітей. Крамничка є відчинена завжди у часі перед та після святої літургії, кожної неділі. Весь прихід від крамнички є на потребу парафії. І також просимо не забувати за нашу крамничку сумління, яка знаходиться в аудиторії під нашим собором, де також завжди є багато цікавих речей. І ви завжди зможете собі знайти щось та придбати цікаве для вас або і у подарунок. Звертаємо також вашу увагу, що наша крамничка сумління була створена
задля цілі допомоги. Допомоги усім потребуючим. Із самих початків, бо історія крамнички вже налічує понад 45 років існування. Із самих початків крамничка сумління підтримувала політв'язнів. У сьогоднішніх часах допомагають дітям-сиротам, дітям неповносправним, хворим, воїнам. Висилають пачки для дітей на свято Святого Миколая та багато іншого. Тому коли ви щось бажаєте придбати, знайте, що ваші кошти підуть на якусь добру, справді добру справу для допомоги потребуючим. Найближчу суботу, 13 липня, припадають у родини нашого дяка
Олі Запохляк. З цієї нагоди ми хочемо привітати нашого дяка Олю Запохляк з її родинами. Бажаємо щастя, здоров'я в праці Божому винограднику нашої парафії. Нехай багато милостивий Господь Бог поблагословить своїми щедрими, благими ласками, а Пречиста Діва Марія покриє своїм материнським омофором на многі і благі літа. Вдячні нашим постійним спонсорам нашої радіопередачі, а це є каса «Самопоміч», похоронний заклад музики. Усім нашим спонсорам складаємо наше щире спасибі. А також пригадуємо, що в нашому культурному осередку, який знаходиться відразу біля нашого собору, у самому центрі українського села, можна завжди замовити приміщення на різні родинні імпрези, дні народження, хрестини, весілля та забави та багато іншого. До ваших послуг професійна обслуга, вишукана їжа, а також велика паркова площа. Тому ви завжди будете мати приємний час у колі родини і друзів. Шановні радіослухачі, Українська федеральна кредитова спілка «Самопоміч» надає різноманітні фінансові послуги на найвищому професійному рівні. Щоб кваліфікуватися на членство у «Самопомочі», вам потрібно бути членом товариства «Самопоміч» у Іллінойі чи Нью-Джерсі або товариства «Будучність» у Мічиган. Тож запрошуємо до членства. Ви маєте нагоду вписатися у членство онлайн, відвідавши веб-сторінку кредитівки www.selfreliance.com. Для цього вам потрібно мати під рукою свій driver license або state ID, або паспорт чи permanent resident card, а також свій social security number. На веб-сторінці www.selfreliance.com ви зможете дізнатися також про всі фінансові послуги, переглянути нові пропозиції та порівняти відсоткові ставки. А відвідавши Facebook-сторінку Self-Reliance FCU, ви ознайомитеся з новими акціями та пропозиціями, а також зможете переглянути фотографії, відео найсвіжіших новин і подій, пов'язаних із життям кредитної спілки та її громади. Поспішайте, щоб скористатися найкращими фінансовими послугами від самопомочі. Ощадності в самопомочі застраховані Агенцією Федерального уряду NCUA до суми щонайменше 250 тисяч доларів, а депозити на особистих пенсійних рахунках, IRA-рахунках, на додаткових 250 тисяч доларів. Самопоміч є Equal Housing Lender. Безкоштовні ATM-банкомати. Шановні радіослухачі, щоб швидко і зручно зняти готівку з чекового рахунку самопомочі, використовуйте безоплатні банкомати ATM, користуючись вашою Visa Debit карткою самопомочі. Самопоміч належить до усіх банкомат-мереж, де приймається Visa Debit картка.
Але зняття готівки буде абсолютно безкоштовним та без вимог щодо мінімального балансу на рахунку при використанні ATM-банкоматів, мереж COOP Network, AllPoint і StarSF разом 62 тисячі у Америці. Найближчі до вас безкоштовні ATM-банкомат ви з легкістю віднайдете, завантаживши з вашого мобільного пристрою наш мобільний app Mobile Connect. Щоб дізнатися докладніше про наші безплатні банкомати ATM, відвідайте нашу веб-сторінку selfreliance.com або телефонуйте на безкоштовний номер 1-888-222-8571. Ваші ощадності в самопомочі застраховані Агенцією Федерального уряду NCUA до суми принайменше 250 тисяч доларів. Шановні радіослухачі, Українська Федеральна Кредитова Спілка «Самопоміч» пропонує своїм членам нового типу безконтактні віза-кредитні картки. Тепер кредитні картки від «Самопомочі» підтримуються Digital Wallet, Apple Pay, Google Pay і Samsung Pay. Сплачувати безконтактними кредитними картками Tap to Pay і Touchless Pay від Української Федеральної Кредитової Спілки «Самопоміч» швидко, зручно та безпечно. Ви можете податися на отримання нової віза-кредитної картки онлайн на веб-сторінці selfreliance.com/cards або особисто у будь-якій із наших філій. Тож поспішайте. За додатковою інформацією звертайтеся до відділу членських послуг або телефонуйте за безкоштовним телефонним номером 1-888-222-8571. «Самопоміч» є Equal Opportunity Lender. Шановні радіослухачі, не упустіть свій шанс отримати вигідні для вас позики на нерухомість у кредитівці «Самопоміч» та придбати своє мріяне житло тут або навіть у Флориді. Так, ми надаємо позики у Флориді також, а наші відсоткові ставки та клоузинг-витрати завжди є нижчими поміж майже усіх інших фінансових установ. Тож не зволікайте, звертайтеся. Детальна інформація на нашому сайті selfreliance.com або за номером 888-222-8571, extensions 283. Відповімо на всі ваші питання, призначимо зустріч та зробимо усе, щоб ваші мрії стали реальністю. Кредитівка «Самопоміч» є Equal Housing Lender. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину піднімемо, а ми нашу славну Україну радетелемо. Ой, у лузі червона калина. Послухали радіопередачу Української католицької парафії святих Володимира і Ольги в Чикаго. Слухайте нас кожного вівтірка від години 7 до 8. Із радіовесельні WSBC 1240 AM. Усім вам, дорогі слухачі, бажаємо всього найкращого та доброї ночі. Хай Господь благословить усім добром. Слава Ісусу Христу! Червона калина похилилася.
preceding program, the Ukrainian Catholic Church Hour, was paid for by St. Vladimir and Olha Ukrainian Catholic Church, located at 2245 West Superior Street in Chicago, and guests. This is Access Radio Chicago, AM 1240, WSBC, Chicago.